Сьогодні у випуску, що презентував на Волині заступник голови Нацполіції. Про чергові наслідки негоди. Та про перспективи дівочого футболу. Ми шанування глядачам 12-го каналу, на часі новини, тож маємо для вас цікаву інформацію. У студії працює Олександр Стернічук і ми розпочинаємо. У Луцьку презентували новий проект «Поліцейський офіцер громади». Відтепер правоохоронці житимуть на території ОТГ для того, щоб бути постійно на зв'язку. Такий проект забезпечить громадянам цілодобову підтримку від поліції. Працювати офіцери почнуть вже з початку наступного року. Усі деталі у сюжеті Ірини Садовник. Волинь стала однією з перших областей, де з'являться поліцейські офіцери громади. Презентувати цей проект до Луцька приїхав заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич. Що ми пропонуємо? Змінити філософію і створити дійсно інституцію, яка і дати вам поліцейських, які будуть жити вашими проблемами. І створювати безпечне середовище для того, щоб тут к вам не приїжджала група чи патрульна поліція, чи група реагування патрульної поліції і так далі. Вони будуть реагувати на ці системні правопорушення, які виникають у вас. Це і пияцтво, це і самогоноваріння, це і наркоманія, це і в тому числі насилля в сім'ї. Відрізнятимуться такі офіцери від дільничих тим, що вони постійно будуть перебувати на території своєї громади. Кожен поліцейський буде забезпечений планшетом, аби звітувати перед керівництвом дистанційно. Може надавати послуги у будь-якій сфері, з будь-яких питань, з якими ви зможете до нього звернутися. І це будуть питання не лише поліції, це можуть бути питання і побуту. Цей поліцейський зможе зробити і захоче зробити для вас все. У середу, 14 серпня, розпочали анкетування, яке триватиме місяць. Заявки можуть подати як уже діючі поліцейські, так і цивільні громадяни. Щоправда, підготовка дещо відрізнятиметься. Правоохоронці проходитимуть її лише 2,5 місяці, а от новачки у цій справі – більше року. Ми їх проводимо через поліцейську комісію. Вони поступають на службу в Національну поліцію. Півроку проходять першопочаткову підготовку. В наших академіях патрульної поліції. Півроку вони проходять стажування в патрульній поліції. Національна поліція надасть кожному працівнику автомобіль, зброю та буде виплачувати заробітну плату розміром від 13 тисяч гривень. Об'єднана територіальна громада повинна надати житло та офіс. Підтримали цей проект 37 громад з 51 офіційно утвореної. Працювати офіцери почнуть із січня наступного року. Головна вимога, яку до них ставить керівництво Нацполіції – довіра народу. 11 політичних сил отримують державне фінансування. Таке рішення прийняло Національне агентство з питань запобігання корупції на підставі результатів позачергових парламентських виборів. Фінансування їхньої діяльності розпочнеться з 1 січня 2020 року. Гроші надходитимуть за весь період з другого дня відкриття першої сесії Верховної Ради 9-го скликання. Право на державне фінансування отримали такі політичні сили: «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Всеукраїнське об'єднання Батьківщина», «Європейська солідарність», «Голос», Радикальна партія Олега Ляшка, «Сила і честь», «Опозиційний блок», «Українська стратегія Гройсмана», партія Шарія та «Всеукраїнське об'єднання Свобода». Мовляв, саме ці партії виконали усі необхідні умови для отримання грошей із держбюджету. Українська автокефальна православна церква офіційно припинила існування. Відповідне оголошення опублікували в парламентській газеті «Голос України». В ньому йдеться, що релігійна організація Патріархія Української автокефальної православної церкви реорганізовується шляхом приєднання до Київської митрополії Української православної церкви, тобто до ПЦУ. Також повідомляється, що усі довіреності, видані на ім'я чинної раніше релігійної організації, відкликаються. Термін заявлення вимог кредиторам до 3 жовтня поточного року.
перевірити підпис на справжність та дізнатися, чи підроблені гроші. Все це можуть зробити в експертному центрі МВС, що на вулиці Винниченка у Луцьку. В установі проводять експертизи за різними напрямками. Усього їх 36. А цьогоріч запустили нову лабораторію, де спеціалісти оцінюють бурштин. Як вона працює, дізнавалася Тетяна Бугаєнко. У цій лабораторії спеціалісти експертної служби МВС перевіряють сонячне каміння. Працює вона не так давно, з січня цього року, але вже встигли дослідити більше 300 кілограмів бурштину. Перевіряють його на густину, міцність, вагу та навіть на колір під ультрафіолетовою лампою. Однією з діагностичних ознак бурштину світиться світло зеленим відтінком, таким навіть блакитним. Далі оцінюють вартість каміння. Множимо $1 на 27 приблизно. Це виходить шматочок 191 гривня. Сонячне каміння для перевірки сюди привозять із різних областей України, бо таких лабораторій мало. В експертній службі судова гемологічна експертиза працює тільки в Києві і працює у Волинській області. Ця лабораторія працює, перша експертиза надійшла нам 16 січня 2019 року. Та не лише перевіркою сонячного каменю займаються у Державному експертно-криміналістичному центрі в Луцьку. Наприклад, фахівці відділу почеркознавчих досліджень можуть легко відрізнити підроблені документи та підписи. В інфрачервоних променях ми дивимося вдавлені штрихи, чи є наявність здвоєність штрихів, чи є зупинки немотивовані по що приладу. Перевіряють тут і банкноти. Вже навіть мають власну колекцію фальшивок. 500 гривень, да, підроблено 500 гривень. Свою колекцію мають і в секторі вибухотехнічних та пожежотехнічних досліджень. На стіні макети саморобної вибухівки. Всі ці зразки поліцейські колись знаходили на Волині. Похожими пристроями дідушка 70 років замінував свій льох, щоб в нього консервацію не крали. Та працюють тут не тільки із вибухівкою. Один із останніх новітніх напрямків, які ми опанували, це є дослідження провідників з ознаками короткого замикання, внаслідок чого ми встановлюємо, чи причетне коротке замикання до виникнення пожежі. А ось у відділі досліджень матеріальних речовин колекцій немає. Тут перевіряють алкогольні напої, найчастіше це сурогат. Спеціалісти розкладають алкоголь на складники і таким чином виявляють підробки. Чи є фальсифікат, чи немає фальсифікату, чи відповідає ГОСТу 4256. Найбільше замовлень тут від муніципалів. Вони задають нам питання, стосовно яких ми маємо визначити, що це за речовина, що це, вірніше, за рідина. А ось до працівників біологічного відділу, де перевіряють кров, слину та волосся, найчастіше звертаються із Нацполіції. Основне завдання центру – це судово-експертне забезпечення, розслідування кримінальних правопорушень в області. Проводимо багато видів судових експертиз. На даний час експерти центру опанували 36 експертних спеціальностей. У НДКЦ зазначають, що звернутись до установи можуть не лише правоохоронці. За окремим прайсом спеціалісти можуть оцінити, чи якісне домашнє вино, або ж визначити, чи справжній заповіт. На Волині не вщухає негода. Цієї ночі гроза наробила лиха у деяких селах Любешівського району. Так у селищному парку Буревій повалив дерева, в результаті чого був повністю знеструмлений Любешів. На деяких вулицях пообривало електролінії. Найбільше пошкоджень, за словами директора Любешівської філії ПрАТ «Волиньобленерго», на хуторах Гряда і Скоморохи. У селі Заруччі сильний вітер порозкривав декілька будівель. Залишилися без шиферу і помешкання кількох жителів села В'язнів. А у Шацьку блискавка влучила в господарську будівлю, від чого та одразу зайнялася. Загалом же по Україні негода знеструмила 205 населених пунктів. Негода завдає лиха не лише людським помешканням. Через сильний вітер, який раптом зірвався, ледь не потрапили в біду молоді відпочивальники на Світязі. Двоє хлопців та дівчина вирішили поплавати ввечері на надувному матраці. Раптом погода погіршилася і молодь вирішила повернутися. Однак сильний вітер не дав їм цього зробити. Відпочивальників віднесло на середину озера, коли їх помітили у бінокль. На допомогу одразу вирушила група рятувальників управління ДСНС у Волинській області на моторному човні. На щастя, все закінчилося благополучно. 14 серпня віряни святкують Маковія або ж Медовий Спас. Незважаючи на дощову погоду, чимало православних християн зібралося на території Луцького Свято-Троїцького кафедрального собору.
Ті, хто не встигли скласти вдома свої святкові кошики, могли зробити це просто перед початком церковної служби. В центрі Луцька, неподалік храму, вже традиційно влаштували ярмарку. Тут продавали букетики, меди, різного виду, вироби з воску та навіть різноманітні сири. Хто забув кошика, то й його можна було придбати на ярмарку. І до новин спорту. Чемпіонат України з футболу серед дівочих команд Ю-15 стартував на Волині. Як закінчився перший матч для волинянок та про перспективи жіночого футболу, дивіться далі у сюжеті. На стадіоні «Дружба» у Голобах стартував чемпіонат України з футболу серед дівочих команд Ю-15 у першій лізі. У матчі відкриття турніру збірна Волині, за яку грають футболістки з Володимира Волинського, Ковеля та Ковельського району, поступилися команді дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 з Івано-Франківська. Волинянки повели в рахунку в середині першого тайму. Результативним ударом відзначилася Юлія В'ялих. Отримала передачу. Мені залишалося лише реалізувати момент, що я й зробила. Розраховуємо на перемогу. Подивимось, як далі піде гра. Та ще в першому таймі футболістки з Івано-Франківська двічі влучили у сітку воріт суперниць. Тотальна ігрова перевага у другій 35 хвилинці особливих дивідендів волинянкам не принесла. М'яч уперто не йшов у ворота гостей, а рахунок 1-2 на їх користь так і протримався до фінального свистка. В 4 годині встати, виїхати сюди, приїхати в 11 і вийти на ігру. Це велике дякую команді, лідерам, які вели команду за собою, бо у нас досить багато, велика проблема з складом, але і тих дітей, що ми привезли сюди, ми вимагаємо максимум. Ігрові баталії у Голобах привернули увагу не лише місцевих вболівальників, а й футбольних функціонерів та тренерів. Все одно є. Є ще резерви, на які треба подивитися, аби це було корисно у плані перспектив нашої дівочої збірної України. Сподіваюся, що погода не завадить нам достойно провести цей чемпіонат, і ми якихось зірочок тут обов'язково побачимо. Загалом учасницями турніру є 12 команд, поділених на 3 групи. 2 кращі з них здобудуть право наступного року зіграти у вищій лізі України серед дівочих команд Ю-15. Біг як спосіб життя. Нині він став субкультурою, яка пропагує здоров'я і щодня мотивує десятки тисяч українців займатися спортом. За останні роки цей вид спорту набрав неймовірної популярності. До прикладу, лише на Волині цього року провели 3 півмарафона. В минулорічному Дмитрук-Лучиськ півмарафоні взяли участь близько 1000 учасників. Цьогоріч, 8 вересня, організатори чекають іще більше бігунів. Підготовка вже йде повним ходом. На тренуванні побувала і наша знімальна група. Ярославу 39. Бігати почав кілька років тому, але каже, що вже не може зупинитися. У мене вже є результати, це ті, що я вже можу пробігти 21 кілометр. Щоб розуміли, що я до 35 років, може 2 кілометри міг би, метрів 500 міг би пробігти, може і не міг пробігти. А почалося захоплення доволі випадково. Діти пішли на спорт, і тата затягнули з мамою теж. Мами сьогодні немає, але мама так само бігає. Зараз він разом із десятками інших спортсменів готується до Дмитрук-Лучиськ півмарафону. Хоча справа ця і добровільна, але тренер спуску не дає нікому. Давай, сонечко, покажи, як ми людей наказуємо. У нас, виходить, на одну хвилину запізнювалося. За запізнення в нас 10 бурпі і з кожною хвилиною одне бурпі, тобто 11 бурпі. Будь-яке тренування починається із легкої розминки. Далі 30-хвилинний крос. Задача не у відстані, а саме в часі. Хто сильніше більше пробіжить, хто слабше менше пробіжить. Розтягуємося і робимо вправи по 20 секунд. Рівень підготовки у всіх спортсменів різний. Хтось уже має за плечима півмарафон, а хтось тільки-но починає бігати. Є й такі, що приходять зі своїми дітьми. Ніколи б не подумав, що дитина може пробігти в 6 років 4-5 кілометрів. А вони в ігровій формі, тут за тренування наматують біля 5-4 кілометрів, просто дурачачись між собою. До Дмитрук-Лучиськ півмарафону залишилось менше місяця, однак є ще час, аби привести себе у форму. Заняття безкоштовні і проводять їх 3 на тиждень. Отож, охочі перевірити свої сили зможуть це зробити вже 8 вересня.
Волинянки серед призерів чемпіонату України з велоспорту. Вихованиця вищої школи спортивної майстерності Ірина Шиманська стала першою серед юніорок у гонці на дистанції 5,6 кілометра. А Олександра Шишмарьова у віковій категорії молодші дівчата приїхала третьою на дистанції 5 кілометрів. Ще один учень Одю США, юний динамівець Владислав Грушевський теж виборов бронзу в 5-кілометровій гонці серед молодших хлопців. Змагання відбувалися 8-11 серпня у Чернівцях. Ось таким побачили день, що минає. Наші журналісти. 12-й канал і далі триматиме руку на новинному пульсі. Я ж Олександр Стернічук кажу вам на все добре, бережіть себе і побачимося вже незабаром.